Дорогие товарищи, здравствуйте. 28 ноября 2021 года. Я нахожусь в городе Береславе Херсонской области. И сразу показываю, что я нахожусь в семье очень творческих людей. Я в этой квартире уже съемочку одну делал, когда собирались все Срібные, Гавриловичи все. Это мои родственники, ребята. И вот сейчас мы с Витей Жуком, Виктором Васильевичем, приехали до Раисы Гавриловны Срібной. Как оказалось, ребята, мы еще и с Жуками родственники. Ну, конечно, дальние. Потому что нас связывает село Слоновка Береславского района. Кто не знает, это между Меловым. Да, между Меловым и Суханово есть там Слоновочка, Красняны возле Новорайска, которого тоже села уже нет. Все нас, ребята, связывает вот это. Просто не вынесла голова. Сейчас Витя с Любою пересматривает фотографии старые, вспоминают. Их есть точки соприкосновения, дед Баранов, который... Да, и сейчас выясняют наше родство, и сходство находят уже. Ну, понятно, если хочешь найти, всегда что-то найдешь. Мы с Витей Жуком не случайно сегодня оказались в Береславе, у Любови Гавриловны Ватуліної. В девичьей Срібная, ее отец, дед Гаврил и моя бабушка Ксения, родные, брат, сестра, ребята, так что мы родня. Ну и вот это, как видите, на столе два казанка. Витя Жук очень любит вот это дело, у него дома целая коллекция расписных этих казанков. Он где не бывает, везде их скупляет. И потом отдает на роспись. И сегодня привез два казанка Любе Гавриловне на роспись. Он сейчас показывает свою коллекцию в телефоне Любе. Но мы туда, надеюсь, еще попадем. В город-герой Херсон. До Вити Жука. И сделаем обзорчик его коллекции, конечно. Вот, ребяточки. Вот почему мы сюда приехали. Давай, тигр, гарбузы принеси. А, ну принеси, Любочка, принеси. Конечно, принеси. Сейчас, ребята, покажем вам еще. Любочка, Любочка, ну теперь расскажи, что это такое у нас, потому что... Оце? Да. А це тикви, я сейчас расскажу. Це тикви, да? Тикви, які ростуть. Як на них плавали раніше. На цих тиквах діти балувалися, вони виростають різної форми. Одні продовгуваті, другі з головками такими, як наче лялечки. От. Для того, щоб намалювати їх, я їх спочатку вирізала дно, вичистила насіння з вітіля, потім вимила все, просушила. Заклеїла, ну тут заклейка вискочила десь, а ось тут тоже вискочила. Та ну, понятно, заклеюєш ти. Заклею. Потім брала, пошпаклювала її. Шпаклювала її крейда. І крейду робила як муку, м'ягеньку, розсипчату. Добавляла туди клей ПВА і трошки водички. І потім пошпаклюкувала. Вона була кольору світлого, білого. На цьому кольорі, вже коли висохло, я намалювала контури своїх цих малюнків. Деякі я брала із книжки, деякі ось герої, це я сама сказок, придумала. Да, сказок. І вставила їх сюди. От. Дуже подобалась казка «Колобок». Діткам маленьким. А в мене підростали внуки. Спочатку Микитка, потім Алічка. Вони декілька разів їх брали, і падали ці, ми їх заклеювали.
вони дуже любили, особливо Аля, вона любила дуже гратися, виставляла їх по порядку і розказувала сказки. Дуже їм подобалось. А ось оце усі, мабуть, теж знаєте казку, яка називається «Івасик Телесик». От, Івасик Телесик на лебеді летить, і баба Яга за ним гониться, а він улибається. А ці роботи, це робила я з пап'є-маше. Спочатку брала бутилочку пластмасову, на неї наклеювала бумагу, змочувала її, клаптиками маленькими, змочувала, клею додавала ПВА і наклеювала. Один слой просихає, я наклею другий і багато слоїв наклеювала. Потім розрізала, витягала цю бутилочку пластмасову і склеювала їх подоль так. І потім наклеювалися слої і одержувалось типу яйце. На цьому яйці я теж пошпаклювала його, теж брала крейду і клей ПВА із водичкою змішувала, покривала. Потім пошліфувала цей, як вона називається, тонкою наждачною бумагою і наносила малюнок Богоматері, а це Георгій, святий Георгій, Георгій Побєдоносець. Нічого собі, ребята. Ребята. А отут я намалювала церкву, украсила її, ну так, захотілося мені квітами, весняні ці котики, верби. І з цієї сторони теж Богородиця. Вона така красочна, привлікає, і лаком потім покривала, понятно. І воно довше держиться. Дорогі товариші, це для історії я знімаю і хочу показати, що наскільки є талантливі люди. І от сім'я Срібних, і Люба її теж, представляєш, звісно, не опозорила сім'ю, вони всі талантливі. Що Раїса Гавриловна, ви знаєте, Васі Баженка, сестра, жена, а то сестра Любина старша, які вона вещі робить, це саме, і Вітя Срібний талантливий, і Юра талантливий. Ну, це я тако пішов, непонятно в кого. Та не треба таке казати. Та нормально, все нормально. Ну, я талантливий в другому. Талант у тебе. У кожного, так. Талантливий я мент. Вітя підказує, всі талантливі, а я мент. Ну, тут же є такі, а це що я? Ребята, які картинки в неї, гляньте. Мені кажется, ці картини намного лучше квадрата, як його того чорного квадрата, від душі, з натури нарисовані. Це з натури під училище я малювала, Сашку водила. Этих картин море, ребята, їх просто все не показати. Я завидую тим людям, у яких є такой талант, не знаю, сам иногда ж хочется нарисовать, а ума ж нету совершенно никакого. Ну, это, мне кажется, или есть, или нет. Дано или не дано. Мне я считаю, что да. Пейзаж красивенький такой. Вот это тоже с натуры. Это тоже на даче. Ой, ребята. Самое, что интересно, и два сына, Саша и Сережа, тоже Саша рисуют прикро. А Саша вообще художник? Закончил. Да. А это я Сашу сам одевала, человек. Вот так вот, ребята. Это тоже все. Помню и такого Сашу, конечно, молодого. Вообще, какие-то покраще. А вот все, вот это с натуры. Это все с натуры, ребята, нарисовано. А, вот все с натуры тоже. А вот это вот сирень Люба перерисовала с картины Василя Баженко. Василя Баженко очень хорошо бузок получается, ну, сирень по-русски. И Люба перерисовала его. А вот это с натуры сама малювала. Розы поставила, все, глечик. Ай, Люба. Молодец. Сейчас.
ще один пейзаж красивий, де. Ну як таке можна рисувати? Я ще в шокі, а. У територіальному центрі я читаю малювання для пенсіонерів. Це от, якщо ви чуєте, Люба до сих пор веде активний образ житті. В територіальному центрі учать пенсіонерів рисувати. Все правильно, молодці. Це дерева, я з ним малювала, показувала, як малювати дуб, сосну, тополю. Да. Здесь, ребята, 5-10 минут не хватає. Тут можна часами дивитися і любуватися. Рози оці малювали. Ну. А це синуля. Саня рисував. Дай немножко різкість. Ніколай Борисович теж помер. От Саша нарисував який портрет ветерана. Праці. Труда, звісно. Кулик. Ветенар. Любочка, Кулик, як його? Кулик. Борис Михайлович. Борис Михайлович. Ентрі, пам'ять останеться. А оце на спуск до Дніпра. Ну, став сюди, став сюди. Спуск до Дніпра. Це Саша рисував, да? Молодець, Санечик. В'їзд в Новий Борислав, ребята, Саша. Ну, в'їзд. Главное, що... Для Нового Борислава, ребята, это картина историческая, потому что Новый Борислав уже совсем не тот Новый Борислав. Да. Это тоже Саша рисовал. Ученицу, да? Да. Штиль Елизавета. Елизавета. Сейчас она в Одессе. В Одессе штиль сейчас. Елизавета. А це вона була в 11 класі. Да. Ребята, можно снимать тут часами, конечно, ну, вы понимаете, уже и так 13 минута идет съемки. Любочка, я тебе желаю всего самого хорошего, дай Бог здоровечка, долгих лет жизни, чтобы мы еще встречались, чтобы ты творила, чтобы ты расписала Виктору Васильевичу эти казанки красивые, мы потом снимем, когда ты же распишешь, мы снимем. И покажем. Да, полную коллекцию покажем, да, Виктор Васильевич подсказывает мне. Любочка, скажи пару слов нам, чтобы мы тоже были все. Я дуже вдячна всім за те, що звернули на мене увагу і надихнули мене на більшу творчість. І я дуже вдячна вам. Спасибо, Любочка. Щастя вам і здоров'я. Да, дай Бог тебе здоров'я, все хорошенького. Пока.